Часті сварки в родині не лише псують настрій, але й можуть призвести до розставання. До мене звернулася жінка, яка вважає, що її відносини з чоловіком зурочили. Він почав віддалятися від неї та менше часу проводити вдома. Зараз я завітаю до неї в гості і з'ясую причину цих сварок. Доброго дня! Проходіть, будь ласка. У нас тут такий господар вдома. Знайомтеся, це Боня наш. Як вас звати? Наталія. Наташ, мене звати Яна. Привіт. Дуже приємно. Давай заспокоюся. Я до тебе з миром прийшла. Наталя Ярош, 47 років. Працює менеджером у фармацевтичній компанії. З чоловіком-ровесником Олександром в шлюбі 5 років. Останнім часом подружжя свариться через те, що кожному не вистачає місця в квартирі. Наталя з Олександром буквально захаращують своє помешкання. У мужа требования свои вещи в дом, у меня требования свои вещи в дом, а получается дом не резиновый. Каждый от своих вещей отказаться не может. У кого-то увлечения, у кого-то старые там какие-то вещи, вот я, например, люблю хранить. И у нас постоянно из-за этого возникают конфликты. Вы відчуваєте, что ваш коханий чоловік від вас віддаляється, и вы від нього так само. У цій хаті миру нема давно, я права? Так. Та чи встигнуть Наталя і Олександр до Нового року вирішити конфлікт? Давайте розбиратися, що у вас тут таке коїться і чому такі наслідки. Саме сьогодні той день, коли варто провести вдома генеральне прибирання. Адже 6 грудня – останній цього року день спадаючого місяця. Сила та енергія майже вичерпані, тому це ідеальний час для того, щоб закінчити справи, підбити підсумки, припинити спілкування з неприємними людьми та викинути з дому непотрібні речі. Крім того, цей день перебуває під егідою Юпітера, царя всіх богів, який загострює інтуїцію. Саме вона, а також поради екстрасенса Яни Пасенкової, допоможуть зробити правильний вибір – чого слід позбутися в перший тиждень грудня, щоб у новому році не було сварок у родині? Мені потрібно походити по вашій хаті, добре? Одразу вас запитаю, чому ж тут не вистачає чогось? Це наше достиження, наша сімейна робота. Це ми з мужем самі вирішили зібрати шкаф. Зараз у нас вторая стадія, ми заказали двері. Тобто ми самі його повністю збираємо. Ви розумієте, що речі мають бути закриті, так? Однозначно, так, однозначно. Мені не подобається енергетика декількох речей. По-перше, що це за річ? Це мені подарили на роботі партнери. А партнери – чоловіки? Да. Ось чому вона мені не подобається. У вас на роботі чоловіки не тільки бачать у вас свого співробітника, але й мають до вас якісь почуття, як до жінки. Тому отакі предмети, вони будуть дратувати вашого чоловіка на енергетичному рівні. Не несіть додому подарунки, які ви отримуєте від колег-чоловіків. Збирайте їх в офісі на робочому місці. Кукла-мотанка. Звідки вона у вас взялася? Розкажіть. Вот эту вот мне коллега своими руками сделала. Ага. А эта кукла, это сделал сам супруг. Відбувається у нас цікава дуже штука. Річ, яку своїми руками зробив ваш чоловік, ось то його енергетика. І річ, яку зробила ваша колега-жінка. Такого робити не можна. Ви до свого чоловіка енергетично приваблюєте інших жінок. Тут повинна стояти річ, яку зробили ви своїми руками. У вас сувенір чоловіка з роботи стоїть вище, ніж річ, яку зробив ваш чоловік. Я в шокі. Це магія предметів. Їх потрібно правильно розставляти. Оцю лялечку ми звідси прибираємо, а цю лялечку я вам пропоную аж підняти до самої ікони. А чого так багато у вас альбомів нових, незаповнених? Ну, вот так сложилось. Когда-то они были актуальными, и они наполнялись. А наступил момент, что все фотографии начали переходить на флешку, и альбомы стали просто ненужными. Так, вы сберегаете энергию пустоты. Вона дуже небезпечна, вона наповнюється вашими емоціями і вашим здоров'ям. Таке робити не можна. У вас прекрасні лежать отут подарунки. Скоро свято і не одне. Просто роздаріть це з любов'ю до людей. А вони це будуть використовувати за значенням. Спасибо, дуже хороша рекомендація. Добре. Проходимо далі, і я одразу хочу звернути увагу на господаря цієї хати. Фотокартка Боні, вона може висіти у вашій прихожій, але у спальні, там, де ви з чоловіком ділитеся енергетикою. На самом деле, це творчество моєго мужа. Це дуже добре, але нехай творчість вашого чоловіка у цьому образі симпатюлі висить, але в коридорі. Добре, я хорошо, вас дуже прошу. Хорошо, я вас дуже прошу. Будемо знати. Так.
Ваша спальня – це таке інтимне місце, де ви маєте почувати себе захищено. У вас ліжко знаходиться на вході. Ваше інтимне життя не є захищеним. Я вам дуже рекомендую ліжко поставити в куток для того, щоб енергетично закритися від усіх. После таких замечаний я считаю, что диван надо передвинуть в ближайшие выходные. Мені дуже подобається ця фотографія, там, де ви з чоловіком, ви така маленька, така тендітна, на перший погляд, так, жіночка? Угу. І ваша донечка. Ця фотокартка тут залишається. Ви садівник домашній, дуже багато квітів, але мені не подобається, що вони у вас скрізь. Бо це також живі створіння. Так, щоб ви одне одного не душили своєю енергетикою, для них треба вибрати окремий куток. Декілька квітів залишити на підвіконні, а квіти, які залишились, поставити біля водички. Я повністю согласна з Яною. Її замечання о тому, що квіти повинні бути не по всій кімнаті, а повинні бути в окремому місці. Дивіться, що у нас вийшло. У вас є ваш куточок, ваше інтимне життя. Є квіточки у протилежному боці, які тут вам створюють додаткову таку атмосферу. І немає господарів на цій території. Ви та ваш чоловік. Ваша донечка – це і є ваша родина. Мені не подобається телевізор у спальній кімнаті, тому що енергетика його, вона руйнуюча. Те, що ми слухаємо або бачимо з телевізору, на нас не дуже добре впливає. Якщо телевізор тут залишається, при умові, що коли відпочиваєте ви або ваш чоловік, він у виключеному стані. Телевізор, ну, це, мабуть, наше саме злосне, з чим я постійно борюсь. Муж не може заснути без телевізора. Це хороше замечання, я думаю, ми з мужем це обов'язково обсудимо. Для того, щоб у вас була гармонія, цей простір потрібно ділити навпіл. Ваш чоловік захоплюється малюванням, але у нього навіть нема куточка для свого хобі. Вся кімната заставлена вашими речами. Чим більше простору ви виділяєте своєму чоловікові, тим більше сил, натхнення і енергії у нього ділитися з вами. Зрозуміли мене? Понятно, так. Зрозуміли. Переходимо до іншої кімнати. Угу. Пішли. Енергія кухні, вона наповнює чоловіка турботою, любов'ю до своєї жінки. Я одразу відчула, що тут є предмети, які померли. Їх енергетика мертва. Де є такий посуд? Розказуйте мені. На верхній полочці. О, тобто я попала у яблучко. На кухні не повинно бути приладів, якими ви не користуєтесь та не будете користуватися. Звідки оті сервізи? Розкажіть мені, будь ласка. Это мне мама дарила. Не хочется выбрасывать, потому что для меня это дорого, как вот мамин подарок. И не дивуйтеся, якщо сьогодні ввечері чоловік ваш прийде додому з якимось подаруночком до вас, бо ви звільняєте зараз для цього простір. А сложно так как? Складно, так? Так, складно. Давайте сюди ваші трілочки. Ну, вроді як воно і незаметно, але... Ці тріщинки – це не тріщинки на посуді, це тріщинки у вашому сімейному житті. І так не має бути. Він мені практично через день об этом говорить, убери ці тарілки, вибрось їх, віддай комусь. Це треба викидати. І викидати гучно, згодні. Согласна. Давайте далі. Чашечка у мене така є, любима. Ну, тут проблема вже з ушком. Понимаєте? Чашечку сюди же. Я пропоную взяти у руку цю тарілочку. Дома не повторюйте без дорослих цей досвід. Вложіть сюди всі ваші образи на чоловіка, всі ваші сварки. І відпустіть їх на землю, нехай падають. А! Полегшало? Ну, правда? Хорошо. Так потрібно робити. Спасибо. Наступного разу робіть це із чоловіком. Вам буде дуже класно і весело після цього. Добре? Так. У меня почувствовалось сразу облегчение. Вот реально облегчение, как будто я от чего-то избавилась. Мне стало легче. Ой, я думаю, що ж мені так тут муляє? А це квіточки. Отакі квіточки, вони мають бути на кладовищі. Мені муж це завжди говорить. У вас такий мудрий чоловік? Вони тут не вписуються, це село, так люди вже не живуть. Він мені постійно об цьому говорить. Мені казалось, що це такі от яркі моменти в кухні, да, які от просто розбавляють і роблять її ярче, як-то веселіше. Оці букети ви викидаєте. І чоловіку привіт від мене, дуже великий привіт, що він молодець. Ось такі ємкості ви можете наповнювати або цукром,
або рисом. Це на добробут. Що цукор, щоб солодко вам було, що рис, щоб у вас були грошики в родині. Що то, що то стоїть, і дуже добре ви себе почуваєте. Що будемо робити з цим нещастям, які зламані, в якому ви туда застрягли? Його. З легкістю ми з ним прощаємось. Далі. Коли ми чистимо простір над нами, ми налагоджуємо свій зв'язок з нашою інтуїцією. Тому верхні полички, будь ласка, розгрузіть і попросіть свого великого сильного чоловіка поприбирати. Ми з вами почали зі спальні. Це нижня енергія. Зараз ми на кухні, ми піднімаємося вище до енергії сердечної. І далі ми піднімаємося ще вище. Це наші думки, це наш розум і це наше спілкування у родині. І за це відповідає, як не дивно, ванна кімната. Тож ведіть мене туди. Йдемте. Ванна кімната у вас маленька, простору тут небагато. Класична ситуація. Всі полички забиті жіночими засобами, а для чоловіка тут... Ну там же на полочці є і мужське, в маленькому уголочці. У маленькому куточку. Коли ви тут, господиня, зайняли 80% простору, а воно так і є. Ну воно ж так? Да. Ну так, що тут три баночки чоловічих засобів, його бритва та його халат. Він мені говорить об этом тоже все время, тут все твоє, мені нікуди ногу даже просунуть, вот ванна маленька, здесь все вещи только твої. Ви витісняєте енергію чоловічу. Коли жінки так роблять, то думками чоловік, коли знаходиться у ванній кімнаті, вже не з вами. Цього робити не можна. Ви поприбирайте тут все. То, чем я не пользуюсь, просто убрать. По мере пользования его добавлять, чтобы муж видел четко вот преобладание своих вещей. Чем меньше тут речей, тим чистіше будуть думки і тим менше хламу буде у нашій голові. Це все, що вам потрібно знати для ванної кімнати. Тепер давайте будемо робити висновки. Я думаю, що ви протягом нашої бесіди ви це самі відчули, що ваші сварки на 99% вашими руками зроблені. Ваш чоловік дуже гарно малює. Ця його творчість, яка трошки-трошки пробивається крізь оцей хлам, зламаний посуд, неживі квіти. Це дуже добре. Треба з більшою повагою ставитися до його малюнків. Їх треба повісити на стіну. Попросіть його, будь ласка, щоб він в кожну кімнату зробив по картині, як він відчуває. Ніколи не жалкуйте ті речі, які не приносять вам користь, які зламані, які не живі, які пусті, бо вони руйнують ваші стосунки, ваші відносини. Какие-то вещи просто дороги, потому что они находятся на моей территории. А на самом деле даже вот тарелки, которые там надщерблены, я вот понимаю, что от таких вещей надо просто избавляться. Я получила такое удовлетворение, разбивая это все и понимая, с какой целью. Вот поэтому очень признательна. Для цього це було і зроблено. Я вам бажаю гарного дня і гарного життя з вашим чоловіком. Спасибо огромное.